Доброго дня, дорогі друзі! Чистота завжди була і залишається основою краси, здоров'я та домашнього затишку. І саме на цьому акцентує свою увагу новий каталог 5-го та 6-го періоду компанії «Джерелія». Вже з перших сторінок каталог радує наших прихильників неймовірними новинками для очищення та здоров'я організму, дитячої гігієни та для чистої оселі. Новими кумирами не лише чистого посуду, але й чистої економії в новому каталозі є концентровані засоби для миття посуду серії «Оселя». І першим новим джерелом чистоти для посуду є засіб на основі соди та гірчиці. Розробляючи цю новинку, спеціалісти компанії «Джерелія» поєднали інновації з традиціями. Адже чим глибше проникають в наше життя хімічні та технологічні розробки, тим частіше ми замислюємося про безпеку і звертаємося до досвіду предків. Здавна відомо, що харчова сода – найпопулярніший засіб для очищення темного нальоту з різного посуду і столових приладів. А гірчиця є незамінною в якості ефективного натурального засобу для кришталевого блиску та видалення жиру. І саме завдяки підвищеному вмісту соди та гірчиці в складі новинки – содово-гірчичний концентрат серії «Оселя» відмінно справиться з жиром та застарілою їжею. А завдяки висококонцентрованій формулі ви отримаєте ще й додаткову економію у використанні засобу. Адже порівняно з іншими засобами, цієї новинки вистачить на довший час. А посилений вміст пантенолу та гліцерину не викличе роздратування і сухості шкіри рук. Відмінним рішенням для тих, чия шкіра є надчутливою та схильною до алергічних реакцій, стане інший засіб – біогель-концентрат для миття посуду з екстрактами ромашки та череди. Біогель відмінно миє посуд, забирає бруд, не залишає плівки на посуді. Може використовуватись для миття дитячого посуду, адже містить виключно зелені консерванти. А висока концентрація миючої основи дозволить економно використовувати засіб та користуватися ним довше, аніж звичайними гелями. В новому каталозі «Джерелія» ці дві новинки можна придбати всього за 79 гривень в наборі «Незамінні помічники для миття посуду» за умовами акції на останній сторінці каталогу. Для очищення та здоров'я організму новий каталог пропонує аж 4 новинки. Це дієтичні добавки до раціону харчування «Дикий ямс» та «Хлорела», натуральний сульфорафан з екстракту брокколі в капсулах та комплекс для суглобів «Хондроїтин» з глюкозаміном та МСМ. Зупинимося детальніше на унікальних властивостях кожного з цих продуктів. Новим смарагдовим діамантом для зміцнення здоров'я є таблетований суперфуд «Хлорела» серії «Бі Хелсі». Хлорела – це одноклітинна прісноводна зелена водорість, яка росте виключно в чистих водах і яка вже більше 2 мільярдів років допомагає людям боротися з різними проблемами. Корисні властивості цієї мікроводорості давно були визнані нашими предками і неодноразово підтверджені дослідженнями вчених. Не дивлячись на її мікроскопічний розмір, хлорела містить понад 650 поживних речовин, вітамінів, мікроелементів, мінералів та з'єднань. Це вітаміни груп А, Б і Д, це 40 амінокислот, це фолієва кислота, залізо, магній, фосфор, мідь, сірка, полісахариди, глікопротеїни та поліненасичені кислоти. Окрім того, хлорела – активний антиоксидант. У ній настільки багато рослинного білка, що багатьом вегетаріанцям хлорела відмінно замінює м'ясо. Ще хлорела – це бета-каротин, джерело вітаміну С та натуральний хлорофіл, через що цю унікальну мікроводорість недарма називають справжнім діамантом для організму. Іншою унікальною новинкою в каталозі є екстракт брокколі сульфорафан, екстрагований з паростків молодої брокколі. Це 100% натуральний препарат із 60 капсул, який чинить потужну протиракову та антибактеріальну дію на наш організм. Екстракт брокколі сульфорафан рекомендовано вживати для попередження злоякісних новоутворень в репродуктивних органах як у жінок, так і в чоловіків, при мастопатіях, міомах, фіброміомах, дисплазіях шийки матки, синдромі полікістозних яєчників, при папіломавірусних інфекціях та для профілактики раку молочної залози. Науково доведено, що ця речовина атакує вибірково саме ракові клітини, не завдаючи при цьому шкоди здоровим. Сульфорафан є потужним стимулятором у виробництві ферментів, які захищають кровоносні судини. При регулярному вживанні цієї біологічно активної добавки на 73% знижується кількість реактивного кисню, який ушкоджує клітини, таким чином захищаючи серце і судини від запалення та розвитку атеросклерозу. Також сульфорафан володіє сильним антибактеріальним ефектом, адже ефективно знищує навіть штами бактерій, стійких до антибіотиків. Проявляючи свої клітинні антиоксидантні та протизапальні властивості, екстракт брокколі сульфорафан активізує детокс, допомагає виводити канцерогени з організму та є ефективним засобом при алкогольних, харчових та лікарських інтоксикаціях. Новою збалансованою формулою для здоров'я м'язів, кісток та суглобів в об'єднаному каталозі 5-го та 6-го періоду є комплекс хондроїтин з глюкозаміном та метілсульфонілметаном. Цей ефективний комплекс з 3 незамінних компонентів забезпечить рухливість та комфортний стан суглобів надовго. Хондроїтин з глюкозаміном та МСМ особливо рекомендований людям, які ведуть активний спосіб життя та для профілактики і в складі комплексної терапії захворювань опорно-рухового апарату. Саме збалансована формула цієї біологічно активної добавки до раціону харчування уповільнює зношування хрящів при навантаженнях, що супроводжується тертям суглобових поверхонь, прискорює відновлення суглобів після травм, знімає запалення та біль, покращує вироблення внутрішньосуглобової рідини. Виключною перевагою цього комплексу є те, що, окрім традиційно відомої формули хондроїтин з глюкозаміном, новинка від Джерелії містить легкозасвоювану біоорганічну сірку – метілсульфонілметан, що дозволяє значно підвищити ефективність цієї біологічно активної добавки. Приємно відзначити, що комплекс в новому каталозі можна придбати за вау-ціною. І 4-ю новинкою, джерелом жіночого здоров'я, є дикий ямс або діоскорея. Діоскорея – це рослина, яка живе багато років і досягає в довжину більше ніж 4 метри. У кореневій частині її містяться фітоестрогени, які сьогодні широко використовуються в офіційній та народній медицині. Завдяки цінним лікувальним властивостям дикий ямс називають ще коренем молодості, адже саме ця біологічно активна добавка регулює гормональний баланс жіночого організму. Дикий ямс є незамінним під час болісних менструальних циклів та в період переменопаузи. Варто зауважити, дикий ямс має широкий спектр дії не лише для жіночої статі, але і для чоловічої. З його допомогою можна знизити артеріальний тиск і холестерин. Діоскорею рекомендовано вживати при захворюваннях печінки, кишкових коліках, головних болях та атеросклерозі. Дикий ямс є також ефективним для первинної профілактики остеопорозу та ряду онкологічних захворювань. Новий каталог не обійшов увагою і маленьких прихильників Джерелії. Особливою новинкою 5-го та 6-го періодів є набір вируючих бомбочок для ванн серії «Блот» із 3 кульок. Тропічне самбо першої кульки створить особливий манго-персиковий настрій для малюків. Полуничний гейзер 2-ї кульки додасть радісних емоцій дитячим пустощам. А пломбірний вулкан під час купання перетворить водні процедури в справжнє свято. Сольові бомбочки містять корисні молочні протеїни, мигдальну олію, гліцерин, екстракт ромашки, екстракт календули, екстракт грейпфруту та екстракт череди. Розчиняючись у воді, різнокольорові кульки створюють ефект легкого бурління, з яким купання стає не лише джерелом чистоти, але й джерелом неймовірно святкового настрою для малечі. Окрім, безумовно, унікальних, корисних та цікавих новинок, новий каталог пропонує більше 15 вау-цін на засоби доглядової та декоративної косметики, продукти для здоров'я та засоби для чистоти оселі. Безперечно, не можуть не зацікавити й інші акції каталогу. Особливо звертаємо вашу увагу на акцію «1+1=3», яка діє на сторінках нового каталогу і позначена спеціальними плашками. За умовами цієї акції, купуючи 2 товари, які беруть участь в акції, третій ви отримуєте в подарунок. Окрім того, особливий квітневий настрій створить акція «Вигідна знижка» в деяких серіях доглядової косметики за шкірою тіла та обличчя та набори продукції за привабливими цінами. Гортаючи сторінки нового каталогу, неможливо не звернути увагу на неймовірні емоції та натхнення на обличчях переможниць програми «Автобонус» в рубриці «Можливості з Джерелія». Факт отримання першого авто від Джерелія всього за 1 рік Наталією Хруль та третього авто за 3 роки Іриною Лабутіною ще раз доводять надійність компанії, її стабільність та переваги найкращого маркетингового плану в Україні для втілення мрій та реалізації бізнес-можливостей.